Золоті ворота чи руїна? Що ви відкриваєте? Кому? Може, шлях до серця України? Може, стежку в нічну пітьму? Цвіллю обросло старе каміння, позіхи туристів і юрби. Тут нема вогню палахкотіння, тут нема пісень і боротьби. Річище звернуло історичне в інші і далекі береги. Він входить до першої десятки східноєвропейських авторів, чиї твори перекладені багатьма мовами світу. Олесь Павлович Берник народився 27 листопада 1926 року у селі Вавилове на Миколаївщині. Майже всі трагічні події української історії ХХ століття стали віхами життя письменника. 17-річний Берник пішов добровільцем на фронт. У 23 роки з політичних мотивів його було ув'язнено і відправлено в табори на 6 років. Після звільнення – постійне цькування в пресі, виключення зі спілки письменників, стеження, обшуки, вилучення матеріалів, безробіття і повторний арешт. Незважаючи на нестерпне становище, Олесь Берник творив, вів активну правозахисну діяльність, став одним із засновників української гельсінської групи. Письменник створив десятки захопливих книг, герої яких носять прості українські імена та літають до зірок, відкриваючи світ незвіданий і прекрасний. Вершиною творчості письменника вважається роман «Зоряний корсар», який вийшов друком у 1971 році і став культовим для тогочасної освіченої молоді. У романі молодий криміналіст Григір Бова несподівано стає учасником фантастичних подій. При загадкових і неймовірних обставинах зникла його кохана. В результаті пошуків Бова потрапляє до жителів багатомірності. Відкритий вид для себе – творчість Олеся Берника. Справжня українська фантастика, українська філософія і українська проза живуть тут. Я хочу звідати лише одне почуття – парадоксальне, нерозв'язане машинним мозком. Я хочу відчути любов. Я зрікаюсь сили і всебачення. Тільки не обманіть мене, діти. Чуєте?